Їжачок Буль. Школяр. Маргарита Сурженко. Їжачок Буль із раннього дитинства мріяв про школу. Багато його друзів уже ходили туди. Часто вони розповідали веселі історії, що траплялися з ними під час занять. Школа здавалася Буллю радісною, захопливою пригодою. Йому хотілося якомога швидше стати учнем. І ось такий день настав. Буль був на сьомому небі від щастя. Уранці він поспішив до школи. Тут усе для нього було новим і незвичним, але Буль зовсім не боявся. Він був в очікуванні цікавих пригод і веселих історій. Але зайшовши в клас, він побачив зовсім незнайомих звіряток, які спокійно сиділи за партами. Їжачок трошки захвилювався, однак чекав, що до класу зайде вчителька і почнуться веселощі. Яким же було його здивування, коли вчителька замість смішних історій почала пояснювати, як у школі потрібно поводитися. Учні повинні уважно слухати, вчитися читати, писати, лічити, малювати. Це не дуже сподобалося Буллю. А коли всі звірята почали виконувати завдання, то він і зовсім розгубився. У маленького їжачка погано виходило, і він дуже боявся, що вчителька буде його сварити. Крім того, Буль не до кінця зрозумів завдання, а перепитати соромився. Після уроків їжачок повертався додому засмученим і наляканим. Школа виявилася зовсім не такою, як уявлялося. За вечерею він майже не розмовляв і дуже рано пішов спати. Їжачок Буль – школяр. Уранці Буль прокинувся у сльозах. «Я не хочу йти до школи!» – плакав їжачок, дивуючи маму. «Чому, Буллю? Хіба тобі не цікаво отримувати нові знання і знайомитися з новими друзями?» «Ні, там зовсім не цікаво, а страшно. Я хочу залишатися вдома, гратися і читати веселі розповіді для дітей про школу». На цих словах їжачок запнувся. Адже справді, такі історії були його улюбленими. Він так мріяв про школу, а тепер боїться її. Малюк устромився носом у подушку і заплакав. Але його мама все зрозуміла. Їжачок боявся не школи, а нового способу життя. «Любий, не потрібно плакати. Боятися нового і невідомого цілком природно. Навіть дорослі почуваються ніяково, потрапляючи в незвичні нові умови». Почувши це, Буль трохи заспокоївся. «Мене не будуть сварити за те, що у мене не все виходить?» «Звичайно, ні. Помилятися може кожен. Для цього ти й пішов до школи, щоб учитися. Не бійся запитувати про все, що тобі незрозуміло, і в тебе обов'язково все вийде. А якщо я принесу погану оцінку, ти не перестанеш мене любити?» «Звісно, що ні, адже ми з татом любимо тебе не за якісь заслуги, а просто за те, що ти наш синок. До того ж, візьми до уваги, що головне у школі не оцінки, а нові знання та досвід. А ще там ти зможеш знайти нових друзів». Буль дуже зрадів розмові з мамою. Знову захотів іти до школи, але про всяк випадок вирішив уточнити. «А бігати і стрибати зовсім-зовсім не можна, так?» Мама усміхнулася. «Можна, але тільки на перервах, а на заняттях потрібно бути уважним, щоб не прогавити нічого цікавого».